Під час бесіди з журналістами Суспільного волонтерка Червоного Хреста Ада Мирська висловила занепокоєння можливим переїздом мамографа. Каже, ним більше десятка років на безоплатній основі користуються кілька тисяч жінок Олександрівського та інших районів Запоріжжя. Я прийшла на мамографію і узнала від мамолога Сергія Івановича про те, що мамограф вивозять. Куди вивозять, чого вивозять, зібрала 50 підписів, звернулася куди можна і отримали відповідь, що збиралася мамограф дійсно перевозити на Бочарова 11. Саме там тепер буде, саме туди відвезли хірургічне, в тому числі і ендоскопічне гінекологічне обладнання, яке було от здесь, тут на двох поверхах. Мамограф залишиться на старому місці. Демонтаж і транспортування можуть вивести його з робочого стану, повідомила директорка департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради Вікторія Ушакова. Цифровий мамограф на базі того закладу, який раніше був першим пологовим будинком, а зараз є структурним підрозділом третього пологового будинку, є власністю міської територіальної громади, він працює і продовжить працювати в безкоштовному режимі для жінок, які потребують цього дослідження. Те, що наприкінці 2019 року в Запоріжжі закрили перший пологовий будинок, а зараз жіночу консультацію переводять у більш компактну будівлю на вулиці Поштовій 55, заступник Запорізького міського голови Анатолій Пустоваров пояснює загальною тенденцією до зменшення народжуваності в Україні і Запоріжжі, зокрема. Там десятки років тому перший пологовий будинок вже не мав пологового відділення, тобто не приймав саме роди, а працювала саме жіноча консультація, там гінекологія, ну, дуже багато напрямків. Мамограф був придбан більш ніж 10 років тому. І на сьогодні з медичним університетом ми опрацювали, що ті приміщення, які на сьогодні там є, передаються їм для створення бази освітянської практичної. Там залишиться той профіль, який на сьогодні є, тобто місто не втратить саме напрямок там материнства, тобто там залишиться бути і гінекологія, і мамограф, і таке інше. Велику кількість приміщень жіночої консультації, що по вулиці Святого Миколая, 27, утримувати на балансі третього пологового будинку не рентабельно. Без відеокамер, пояснюють медичні працівники. Реформа змушує рахувати кожну копійку. Обладнання частково вже перевезли на вулицю Бочарова, 11. Решту перевезуть пізніше на вулицю Поштову, 55. Зараз там триває реконструкція. А в подальшому будуть жіноча консультація та сімейна амбулаторія. Між тим, Ада Мирська вважає це не кращим вирішенням фінансових питань медзакладу. Що ми робимо, переводячи жіночу консультацію під час пандемії, що ми робимо, переводячи її в 4 манюсіньких кабінета за адресою Поштова 55, де не можна навіть поставити стульчик для вагітної чи у такої тітки, як я, з клюкою. Виникло питання у волонтерки щодо реконструкції одного з корпусів колишнього пологового будинку номер 1. Там зараз тривають будівельні роботи. Жінка надіслала до Запорізької міської ради письмове звернення з проханням роз'яснити, хто і що будує на території медзакладу. Журналісти Суспільного також надіслали інформаційний запит до місцевої влади щодо цих будівельних робіт. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.